Ми бачимо, як той новітній русський мір через своїх слуг іде спроба знищити українське бути як ніколи тут. Бути на майданах в наших містах, наших селищах, ОТГ і в місті Києві. Тому ми не могли не бути сьогодні тут разом з своїми побратимами, щоб сказати рішуче ні. Ні русифікації, ні прийняттю будь-яким законам, які знищують рідну мову. Тисячі людей зібралися під Верховною Радою, аби не допустити змін до мовного закону. Документ авторства депутатів монобільшості планували розглянути на засіданні парламенту. У ньому скасування обов'язкового переходу російськомовних шкіл на українську і норми про викладання не менше 80% предметів державною. Українці виступили жорсткою критикою ініціативи скандального нардепа про президентської фракції Максима Бужанського змінити мовний закон. Мова – наша зброя, заявив міський голова Руслан Марцінків у Києві. Наші діти і наші внуки мають мати справді українське майбутнє в нашій державі. Тому потрібно не лише зберегти, а й розвивати українську мову. Очевидно, зараз йде розворот в сторону Москви і виконання якогось такого плану внутрішнього, де в тому числі мішає українська мова. Насправді сьогодні українська мова потребує не тільки захисту, а в першу чергу розвитку. Але говорити про захист рідної мови, української мови в Україні, ну це дуже дивно. Навіть ті мовні квоти, які введені, ну в інших країнах немає мовних квот. В інших країнах є квоти на іноземну музику, на іноземну книжку, тобто, але немає квоти на рідну мову, рідну книжку, рідний фільм. Тому це дуже дивно сьогодні виходить. Хочу паралелі провести. Насправді, ми вже мали такий період, коли була партія регіонів при владі, і у них був такий там українофоби Колісніченко і інші, які намагалися і, в принципі, прийняли закон про Колісніченка-Ківалова. Так? А зараз є новітні регіонали, такі як, але під іншою назвою, як Бужанський, які теж пробують, наприклад, заставити випускати російською мовою підручники. Ну, іде боротьба за душі наших дітей, іде боротьба за душі молоді, тому що ворог розуміє, що країна завтра буде такою, якою мовою будуть говорити українці. І це дуже важливо. Сьогодні виступали матері і рідні наших хлопців, які віддали своє життя на Сході, а також хлопці, які представляють спілку учасників бойових дій. І однозначна позиція, незважаючи на те, що є і російськомовні бійці, але навіть російськомовні бійці розуміють, що їхні діти, їхні онуки повинні говорити українською мовою, бо країна Україна, і від цього залежить, яка буде держава. Тому надзвичайно важливо зараз виходити на вулиці, робити ці заходи. Насправді це тільки початок. І ми маємо невелику перемогу, адже цей законопроект зняли з розгляду Верховної Ради, але це не означає, що завтра не захочуть його внести. Особливо зараз в літній період часу, коли увага менша є до прийняття законопроєктів. Тому дуже важливо тримати руку на пульсі і виходити на вулиці як в Києві, так і тут. Життя продовжується навіть в умовах коронавірусної пандемії. Прикарпаття щодня б'є антирекорди із захворюваності. З початку тижня у Івано-Франківську на коронавірус почали хворіти діти. Міський голова каже, посилювати карантин змісту немає, оскільки ситуація не є критичною, навіть з огляду на те, що люди не надто дотримуються протиепідемічних обмежень. Не потрібно зараз посилювати карантин. Навпаки, має виробитися імунітет у людей щодо коронавірусу. Ми бачимо, що ця хвороба лікується. Велика кількість людей все-таки виздоровіло. Особливо останній період часу летальних випадків є дуже і дуже небагато. Якщо люди помирають, то супутніми хворобами. А особливість теперішнього часу, що хворіють 25-50 років, тобто і також діти. Але, на щастя, в легкій формі, тобто, тому я думаю, що має виробитися колективний імунітет, щоб ми, ну, як долаємо звичайний грип, так і повинні долати коронавірус. Все-таки ми набагато більше зараз готовні. Готовність, і тести є, і ФА-системи, і ПЛР-тести набагато краще почали робити. Тому я думаю, що ніяких не потрібно зараз карантинних вимог. Тим часом в освітній галузі міста відбуваються масштабні роботи з підготовки навчальних закладів до 1 вересня. Біля ліцею номер 1 облаштовують сучасний та гарний дитячий майданчик. Також там встановлять велопарковки та лави. Значну
частину елементів благоустрою було придбано завдяки перемозі в телевізійному проєкті «Битва міст», а частину завдяки перемозі в конкурсі «Бюджет участі». А у дитячому садочку «Малятко» змінили систему опалення, ремонтують дах, здійснюють утеплення закладу. І так садок на очах перевтілюється на сучасний та модерний освітній заклад. Дуже активні батьки виграли по бюджету участі проєкт. Тішимося, що почали реалізовувати цього року бюджет участі. Ну і також зараз в дитячому садочку, де здійснюються роботи по програмі «Невко», комплексні роботи, капітальні роботи, бачите, ремонт даху за міський бюджет, за програму «Невко» утеплення, заміна системи опалення. Тому намагаємося, щоб наші дитячі садочки були готові до 1 вересня і прийняти дітей. Тобто розуміємо, що роками таких робіт наші навчальні заклади не мали, які зараз робляться завдяки програмі «Невко». Тому вдячні нашим міжнародним партнерам, які дали нам цю можливість, і маємо можливість сьогодні робити реновацію наших дитячих садочків і навчальних закладів. Загалом цього року в Івано-Франківську буде рекордна кількість школярів – 32 148 учнів. І одне з найважливіших питань, аби діти 1 вересня сіли за парти, а процес навчання відбувався у звичному режимі, а не дистанційно. Ми готові з 1 вересня забезпечити наші заклади необхідним для того, щоб діти пішли навчатися. Тому 1 вересня потрібно йти до школи. Що дистанційне навчання – це не є навчанням повноцінним. Як можна навчити дитину там перших класів, наприклад, вчити буквар чи іншим, тобто ніяк. Чи як, наприклад, діти, які вчаться там, робітничої професії, навчити зварити метал чи, скажімо, пошити плаття дистанційно. Це майже неможливо. Ми готові і передбачили кошти на закупівлю дезінфекторів, тобто на повноцінне таке життя. Відповідно, проводимо роботу, закупили термометри. Тобто ми готові, скажімо, приймати дітей, робити скринінг, робити ті найнеобхідніші речі. Ну і ми використовуємо зараз по програмі «Невко», ми великою частиною шкіли, а особливо дитячих садочків ремонтуємо. Сьогодні загалом це 20 закладів освіти, які будуть відремонтовані. Причому це не просто там три вікна поміняли, а це і утеплення, заміна системи опалення, заміна, де потрібно даху, заміна дверей, повністю перероблена система опалення, тобто замінена. Тобто це таке повноцінна робота. Тим часом в життя міста повертається спорт. На рідне поле вийшла команда рідного краю Прикарпаття. Аби дотримуватися карантинних обмежень, у Палаці Потоцьких діє фан-зона для вболівальників. А в невдовзі, каже міський голова, мешканці міста побачать суттєві зміни в спортивному житті. Відновлюються змагання. Все-таки у нас є три найбільші види спорту, які є наймасовіші. Це футбол, це є єдиноборства, тобто бойові, і це також спортивні танці. Це три наймасовіших видів спорту. Зрозуміло, що батьки вже дуже чекають таких змагань повноцінних. Ще немає повноцінних змагань юнацьких, але я думаю, що також при певних умовах уже в серпні місяці вони відновляться. Ми очікуємо спорудження декількох об'єктів. Це і біля Німецького озера, і на вулиці Вовчинецькій, це і в Микитинцях. Тобто такі спортивні споруди вже з'являться цього року. В тому числі ми працюємо над тим, щоб декілька майданчиків відкрити у дворах, і спортивні споруди для, скажімо, заняття воркрафтом, іншим видів спорту. Як правило, це скверики або великі двори міста Івано-Франківська. Тому ми над цим працюємо, щоб діти мали. Це в трьох мікрорайонах буде Позитрон, БАМ і також мікрорайон Пасічний.